болото замість вулиці. Мешканці житлового масиву «Дійовка-1» скаржаться. Вулиця Заливна зараз виправдовує назву і нагадує справжнє море. Уздовж ґрунтової дороги деінде навіть росте очерет. Підтоплює вулицю вже більше 20 років через проблеми у дренажній системі. Але ж так багато води тут з'явилося нещодавно, коли прорвало стару трубу. Мандрувала вулицею болотом і наша знімальна група. Це звичайна дорога для мешканців житлового масиву «Дійовка-1». Проблема затоплення для місцевих мешканців актуальна ще з 1998 року. Час плине, однак вода залишається. І це не єдина проблема мешканців житлового масиву. Днями на вулиці Заливній прорвало трубу, яка постачає питну воду. Зараз люди скаржаться на сирість у домах, декому підтоплює підвали. Мало того, що болото, а ще й темне. У вечірній час та вночі тут пройти неможливо. У нас построєні незаконні гаражі, які вже дуже багато років построєні. Вони мішають дренажній системі, вони мішають трубі горводоканалу. Відповідно, прорвало, от на даний момент прорвала труба. Отремонтировать ее нет возможности по той простой причине, что стоят гаражи, добраться до трубы нет возможности никакой. Згнила труба, тоже добраться до нее не можем, потому что воды куча, до нее надо доплыть еще, да. На думку людей, проблема з'явилась через те, що на місці каналу, по якому повинна стікати вода, почали будувати гаражі. Вони заважають не тільки дренажній системі, а й газовим трубам. Жителі кажуть, не на жарт переживають за те, що газові труби в один день можуть проіржавіти. Вон прямо вся канала засипана цементом, строїтельним. Вони строять, тут свинерії, жуть, овощі хранять. Райсполком ми визивали, бачили. Нам ніякі, ми ліземо у людей по заборах. У мене в хаті вода стояла 20 років назад. Тепер знову вона виступати буде. Зараз воді стікати нікуди, адже окрім порушень дренажної системи, відсутня труба, яка повинна виводити стоки до іншого місця. Ось тут труба повинна виходити от в цьому місці, а в цьому місці стоять гаражі. Трубу засипали, вода дренаж не входить, і тому у нас там вода стоїть. Мешканці мріють, аби на тутешні проблеми звернули увагу та усунули болото, яке утворилось внаслідок порушень дренажної системи та прориву труби. В першу чергу, я вважаю, потрібно убрати ці гаражі незаконні, вони не потрібні тут, вони мішають. Поставити на баланс заливну вулицю в горводоканалі, відремонтувати трубу, прочистити дренажні системи, які там от у нас засорені, вода не уходить. Ось це потрібно зробити в першу чергу. Заступник голови районної ради з питань діяльності виконавчих органів каже, в курсі всіх негараздів. Наголошує, що ситуація непроста, адже труба, яку прорвало, не є на балансі міськводоканалу. Однак він уже звернувся до ремонтників з проханням усунути проблему. За мої підписи йшло письмо в департамент комунального благоустрою, департамент благоустрою інфраструктури. З просьбою, що розчистити дренаж, і лично з замначальником водоканалу попросив, тому що вона водопроводна, проблема водопроводна труба, вона не на балансі, от що діло. Обіцяв водоканал виконати роботи. Тож, можливо, щоднями вулиця Заливна врешті-решт з болота перетвориться на сушу. Дочекаємось, прослідкуємо. Аліна Цибульник, Олександр Височин, новини 9 каналу.